Молитва за дітей, які загинули внаслідок російської збройної агресії, відбулась сьогодні в Хмельницькому дендропарку біля пам'ятника «Чудо Покрови Пресвятої Богородиці». Здійснили її представники християнських конфесій Духовної ради Хмельницького, розповів Суспільному її голова отець Микола Лучинський. За дітей, які загинули внаслідок війни, за дітей, які постраждали від війни, за дітей, які сьогодні є скалічені війною. Ми віримо, що ці діти є в Царстві Небесному. Ми віримо, що Господь їх вже огорнув своїм плащем. А ми сьогодні пам'ятаємо за них і хочемо, щоб не вмирали діти, щоб мене не страждали діти від війни, тому що це жахіття війни залишається в їхньому серці, в їхньому житті надовго. Отець Микола говорить, молились і за всіх живих дітей, які страждають від російської агресії, поранених в окупації, примусово вивезених ворогом на російську територію. Вшанувати пам'ять загиблих у війні дітей прийшло понад 200 хмельничан. Вони поклали квіти та лампадки до пам'ятника Покрови.